Основний інформаційний вечір області триває. У студії Юлія Астафурова. І ми сьогодні говоримо, продовжуємо говорити, власне, про децентралізацію на Хмельниччині. Якими темпами вона йде, які є проблеми. І в нас зміна гостей у студії. Зараз у нас є два експерта. Наталія Любченко, радник з місцевих фінансів Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Та Катерина Савчук, радник з регіонального розвитку Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаю вас, дівчата. Дякую, що завітали. Попередні гості також дякувала. Погода сьогодні, якщо можна так сказати, зовсім нельотна. Дістатися трошечки проблематично. Хмельниччина в нас вже наразі має 46 об'єднаних територіальних громад. Громади в нас прибуло, є нових 6. Так, це Шаровечківська, Новоставицька, Ямпольська, Білогірська, Славутська і Улашанівська громади, новостворені. Які в них зараз є проблеми? Чому ви навчаєте? Я знаю, що ви активно, як радники, допомагаєте їм встати на ноги, зрозуміти, куди рухатися, зрозуміти і стратегію, і з бюджетом, і з всіма бюрократичними питаннями, налагодити співпрацю, хто перший, хто у нас краще. Прошу. Сьогодні на часі для всіх об'єднаних територіальних громад, не тільки новостворених, це інфраструктурна субвенція. Тому що, як ви знаєте, ми про це говорили, публікували інформацію, що 24 квітня затверджений розподіл обсягу субвенції на розвиток інфраструктури об'єднаних територіальних громад. 27 квітня ця постанова була оприлюднена, і наразі у об'єднаних територіальних громад є лише 2 місяці на подання проєктних заявок до Мінрегіону. Тому зараз часу обмаль, хтось вже визначився з проєктами, хтось ще думає, тому що все ж таки всі чекали цієї остаточної цифри, остаточної суми, яка виділена кожній громаді. І зараз всі роблять вибір, які проекти подавати, на що звернути увагу. Де підлатати дюри, якщо можна так сказати. Да. І ті громади, які вперше подають проектні заявки на розвиток інфраструктури, на отримання цієї субвенції, звісно, їм трошки складніше. По-перше, зрозуміти саму процедуру, як оформити документи, куди подати, що за чим, який крок перший зробити, який другий, який третій. І ми якраз і надаємо допомогу, і цього тижня ми зробили акцент саме на оцих новостворених громадах. Я знаю, що ви щойно приїхали, так? Да. Так, сьогодні ми були в Ямпільській і Білогірській громади, якраз обговорювали це питання, визначалися з проектами, обговорювали процедуру. Що вони планують зробити? Вони планують витратити кошти, які їм належать за розподілом по інфраструктурній субвенції. Є декілька напрямів витрачання, і громади вирішили для себе, що вони будуть придбавати техніку для своїх комунальних підприємств. Все ж таки на комунальну галузь. Так, і це цікаво, тому що якщо порівнювати там з минулорічним досвідом, якщо ми надавали консультації громадам, які об'єдналися ще до цього року, то думали в першу чергу виділення коштів на ремонт адмінприміщень, була велика потреба, ремонт будинків культури. То сьогоднішні громади, вони все ж таки, в них пріоритет економічний розвиток. Вони не просто думають про придбання комунальної техніки, вони думають, як якісно надавати послуги своїм мешканцям і як ще отримати дохід від цього. Заробити. Так, і це таке цікаве спостереження. І насправді вже три громади дійсно якраз зупиняються на тому, щоб придбати техніку. Причому придбати техніку, яка дійсно потрібна, якісна, нова, сучасна, для того, щоб збільшити якраз перелік послуг, які вони можуть надавати. Основний. Взагалі, інфраструктурна субвенція. Яка динаміка стосовно сум, які виділяються на це? Найбільші суми на нашу область, на громади нашої області дісталися на 16-й рік були розподілені. Було понад 200 мільйонів, громад було не так багато і громади отримали великі кошти. У 2017 році вже було 164 мільйони.
18, ну, тобто щороку ця субвенція зменшується. І відповідь чому? Тому що зростає кількість громад, потреба зростає, ніби і фонд сам субвенції збільшується, який держава виділяє. Почали з мільярда, в цьому році вже 2,1 мільярда, але оскільки кількість споживачів, так би мовити, зростає, то на кожного, відповідно, попадає менша сума. Знаєш, я хочу доповнити, і це цілком логічно, тому що якраз інфраструктурна субвенція – це такий, скажімо, стимул для того, щоб громади в перші роки стали на ноги, зміцнили інфраструктуру. Це така собі допомога. Да, так, да. На початках. Соціальна допомога. На початках для того, щоб далі вже стати на ноги і розвиватися, думати в інших напрямках. Серед громад Хмельниччини хто найбільше отримав інфраструктурної субвенції? Якщо це, звісно, не таємниця і не це секрет. Це не таємниця, це розподіл оприлюднюється, оскільки сума, яка заходить на громаду, визначається від її площі і від кількості сільських. То поки що в нас лідирує всі роки поспіль Новоушицька об'єднана селищна об'єднана громада, оскільки вона за цими параметрами переважає решту. На другому місці Донаєвецька міська. Ну і відповідно там по зменшенню до цього року. В цьому році найменше отримає Славутська міська, тому що міське населення Славути не включено в розподіл, бо це місто, так? І включено тільки сільське населення Варварівки, яке приєдналося. І, відповідно, таким чином Варварівка невелика і сума виходить. Але тут не можна оцінювати, тут хто гірший, хто кращий, тому що це є спеціальна формула відведена, і це не залежить від роботи самої громади, як органу місцевого самоврядування. Це просто кошти, які розподіляють за спеціальні формули. І природно, що Славутська міська громада отримує менше коштів, тому що в ній більше мешканців міста. А субвенція виділяється по формулі, відповідно, там, де більше сільських жителів, сільського населення. Які особливості мають оці от громади наші нові, які об'єдналися? Є вже якісь, визначилися в них якісь риси, які їх вирізняють з-поміж інших громад, з ваших спостережень? Хочеться сказати, що от наразі стосовно от інфраструктурної субвенції, коли готують проєктні заявки, для них це вперше, і в них є такий острах, чи вийде в них, чи справляться вони. Тому що ті громади, які вже пишуть їх там другий рік, навіть третій, набили руку. Так, вони вже досвідченіші, вони вже спокійно знають, що справляться, напишуть заявку, кошти отримують, все буде гаразд. Це ще є такий певний острах, але в них дуже велике бажання саме використати ці кошти на майбутній заробіток. От навіть цю техніку вони вже планують, що її можна буде здати в оренду, на ній можна буде заробити. Тобто вона не просто буде щось десь облаштовано, і воно буде просто стояти. Це в них вже такі з дальнім прицілом, так би мовити. Чи є проблеми стосовно формування бюджету у цих громадах? В новостворених? Ні, в новостворених громад бюджети вже сформовані. З 1 січня 2019 року вони всі перейшли на прямі міжбюджетні відносини. Всі їхні проекти рішення про бюджети і рішення про бюджети були затверджені сесіями, і вони вже функціонують відповідно до своїх розписів прийнятих бюджетів. Немає от уже тої розгубленості, яка була на початку, коли Хмельниччина тільки входила в реформу децентралізації, коли тільки перші громади об'єднувалися. Це ж таки вже минуло купа часу, не один рік. Зараз як цей процес відбувається? Не так болюче, вони вже розуміють, що їм робити. Вони вже, ну, я не можу сказати, що навчилися господарювати, але все ж таки, більш свідомо. Так, однозначно, що більш свідомо, і чим досвідченіша громада, так тим більше, так би мовити, цієї свідомості. Але вже і законодавство, відповідні зміни внесені, всі які проблемні питання, які залишалися на початку старту реформи, вони вже вирішені, багато методичних роз'яснень. Тому зараз вже значно впевненіше діємо. Я би сказала, що, напевно, їм трошечки легше в плані того, що вже є досвід, позитивний, негативний, вже більше адаптоване законодавство, є вже більша мережа партнерів і тих контактів, зв'язків, де можна просто спитати. Ми закликаємо завжди новостворені громади об'єднуватись, спілкуватися вже з тими громадами, які пройшли шлях певний. От, наприклад, сьогодні ми говорили в Ямпільській громаді, вони хочуть придбати сміттєвоз. Ми вже в такому робочому форматі
передали контакти, наприклад, тих громад, які вже це пройшли, які вже повністю вивчили навіть постачальників, технічні якісь параметри, як ця техніка працює, на що краще звернути увагу. Тобто їм вже легше в тому плані, що є в кого спитати. Тільки в цьому плані. Але якщо спостерігати от спілкування, то вони якось по-іншому підходять до взагалі формування цих проєктних заявок. Тобто намагаються не більше подати заявок, а якось от комплексніше. Тобто подати на інфраструктурну субвенцію, на отримання інфраструктурної субвенції, один проєкт комплексний і завершити його, щоб завершити вчасно, щоб дотриматися всіх норм, всіх процедур. І, ну, от не розпорошувати плані, енергію, так. А ціленаправлено зробити щось одне і зробити це добре. Інфраструктурна субвенція, що саме можна вирішити за її кошт, за її рахунок? Які питання вона може допомогти виконати, так? В громадах. Взагалі, напрями спрямування субвенції, вони затверджені нормативно-правовими документами. І громада, навіть якщо хоче витратити на щось інше, вона не може це зробити. Але це досить широкий перелік цих напрямків. Це вони можуть витрати і на створення центрів надання адміністративних послуг, на капітальний ремонт будівництва водогонів, закладів освіти, закладів охорони здоров'я. Дороги, ті, які є в їхній комунальній власності, вони також можуть капітально ремонтувати, будувати там, можливо, таким чином. Можуть розробляти проєктну документацію, містобудівну документацію. І, до речі, в цьому році Мінрегіон рекомендує звернути увагу і включити цей напрямок в пріоритетний, оскільки містобудівна документація, генеральні плани, вони дуже важливі для залучення інвесторів і для розуміння от стратегічних напрямків розвитку своєї громади. Чи навчилися наші громади долучати ці от інвестиції, залучати цих інвесторів? Особливо, як навчити новостворені цьому процесу? Як дати зрозуміти, що без цього необхідно, неможливо? Ну, насправді, новостворені громади розуміють, що потрібен інвестор, і навіть бізнес-ідеї розуміють. От ми, наприклад, вчора були в Новоставицькій громаді, якраз теж говорили про якісь бізнес-проекти, бізнес-ідеї. Але в той же час в новостворених громад ще вони не до кінця розуміють свої ресурси. Наприклад, ми вчора обговорювали, що в них є приміщення, але не до кінця відомо, в чиїй воно власності. Зараз робиться інвентаризація цих ресурсів, інвентаризація земельних ресурсів. І коли вже буде відома повна картина, тоді можна розуміти, що в цьому приміщенні можна використати для там, якоїсь фабрики, або для якогось заводу, або передати в оренду. Тобто, що з цим робити? Але поки вони не визначать, ну, не побачать, де потенціалу, тоді важко зорієнтуватися. Також ми говорили, що зараз програма «Юліт» апробовує таку тематичні пакети підтримки, так звані. Тобто це серія навчань, якраз присвячена питанням економічного розвитку і сільського розвитку. І під час цього навчання буде застосовуватися новий підхід. Громада розробляє свій економічний профіль і презентацію безпосередньо відображає там географічне розташування, які процедури сприятливі для ведення бізнесу використовуються в громаді, які є інвестиційні пропозиції. І на таких навчаннях будуть зустрічатися безпосередньо громади з представниками бізнесу. Да, з потенційними, власне, інвесторами. Так, і не тільки, наприклад, з Хмельницької області, а й з інших регіонів України. І таким чином вони хочуть зустріти один з одним і для того, щоб спілкуватися, себе презентувати, так, напрацювати знайти контакти, один одного. Знайти один одного. Корисні зустрічі. Цікавий був вчора також досвід Новоставицька громада. На території, наприклад, громади є підприємство, але
працює на території, але, наприклад, ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, які є основним доходом будь-якої громади, сплачує в район. І громади думають, як переконати власників цього підприємства, щоб все ж таки податок надходив саме в місцевий бюджет, саме в бюджет цієї громади. Нам от показують те, що у нас є телефонний дзвіночок. Алло, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будьте добрі. Багато сільських голів не хочуть об'єднуватися, що добре бути самостійно. Пані, прошу, говоріть голосніше, будь ласка. Багато сільських голів не хочуть об'єднуватися із-за того, що їм добре бути самостійними. Вони знаходяться на території, ніби зараз в них великі зарплати, і вони об'єднуватися не хочуть. Чому ніхто не проводить ніякої роботи серед населення? Чому ніхто не приїжджає? Бо в сільській місцевості багато пенсіонерів, вони, а голови залякують людей, що це дуже погано, коли об'єднатися. Дякуємо вам за ваше питання. Спасибі, ми зрозуміли. Власне, існує таке так, явище. Так, таке явище існує. Власне, сільська рада, да, яка от існує, в неї не так багато функціональних видатків. Благоустрій, можливо, дитячий садочок і апарат ради. І, звичайно, скажімо так, деяким недалекоглядним головам краще оцей період до примусової об'єднання перебути, власне, на самим собі хазяєвам, виписувати собі там ті самі зарплати, премії. І тому що коли вже вони об'єднуються, перше і прозорість бюджету збільшується, вони переходять на посаду старости. Таким чином, все-таки владні їхні повноваження зменшуємо. Будемо говорити відверто. Але ті голови, які розуміють, що за цим розвиток їхньої місцевості, це дає поштовх для того, щоб населення залишалося на території, менше молоді виїжджало, і що це дійсно шанс для того, щоб села наші зовсім не занепали, ті все-таки вступають у цей процес об'єднання і об'єднуються. Проте наразі часто є таке викривлення інформації з боку голів, про які зазначалося. А на них якось можна вплинути? Намагаємося, їздимо, переконуємо, запрошуємо, обговорюємо, проте не хотять. Але в запитанні прозвучало, чому ніхто не їздить. Хочу заперечити, в нас в Центрі розвитку місцевого самоврядування працює радник з питань децентралізації, і вона дуже багато робить виїздів в села разом з Наталією, їздять на громадські слухання, тобто я слухачки можу порекомендувати або до нас завітати в гості, або звернутися до нас там через Facebook. За консультацію з будь-яких ось. Так, так. І запросити в своє село для того, щоб поговорити з людьми, і ми завжди готові приїхати, тобто пояснити, розказати, відповісти на питання, ті болючі питання, які хвилюють, тому що дійсно викривлення інформації йде досить таке суттєве. Ну, зокрема, я знаю, що на Кам'янеччині є така сільський голова, який має ці проблеми, не будемо зараз озвучувати в ефірі, але є насправді ці факти. Все ж таки, у нас Хмельниччина торік вважалася лідером децентралізації, так, і навіть визнаним лідером, ми були в рейтингу від Кабміну і були на першому місці. Зараз як? Зараз. Вже 4-5 місяців вже від нового року минуло. Я знаю, що там трошечки нас обігнали. Так, щомісяця 10-го числа Мінрегіон публікує офіційний рейтинг. І з початку цього року ми дещо поступилися, скажімо так. Ми залишились в лідируючій п'ятірці, але з першої, там, другої позиції ми поступилися. Це пов'язано насамперед з тим, що Мінрегіон змінив критерії формування цього рейтингу. Тобто самі показники, які входять і визначають місце в сукупності, дещо помінялися. До них долучено, зокрема, об'єднання навколо міст обласного значення, яке в нас в області поки що досить повільними темпами відбувається, і не так швидко хотілося б. Звичайно, хотілося б, щоб наші обласні лідери Кам'янець-Подільський чи Хмельницький долучили б до себе навколишні, так, і була б велика ОТГ, і, звичайно, це б суттєво б рейтингу додало. Але поки що наразі ми твердо тримаємося в п'ятірці, і це також
тішить. В принципі, ще не вечір, так? Так, рік ще далеко не завершився. Так, насправді у нас вже сформовано 46 об'єднаних територіальних громад, а по перспективному плану планується 62 громади. Тобто... Хто на підході? 30 червня очікуємо вибори в Плужненській об'єднаній громаді. Це, власне, та 46-та, про яку ми говоримо. Її можна вже говорити, регулати. Що вона так, що вона... І також в цей день відбудуться вибори по приєднанню до певних сільських рад. Наразі говорити про ті громади, які підуть на осінні або на зимові вибори, так, ми поки що не можемо, але процес в області відбувається, ми їздимо на громадські слухання, так, з колегами і намагаємося цей процес запустити. Таке питання на перспективу, так, якщо можна там передбачити або спланувати, спрогнозувати. 2020 рік, вже такого примусового буде об'єднання, так? А ми встигнемо об'єднатися по любові? Чи все ж таки в нас будуть ці процеси, коли буде примусове приєднання? Як ви вважаєте? Будуть процеси примусовості, тому що 100% добровільно нам не вдасться все-таки закрити область. Як би ми цього не хотіли, і як би розумно і доцільно це не було. Буде ще якась примусовість. За часів децентралізації, так, а чи змінилася якість життя звичайного сільського жителя? От в мене, от в принципі, вони на собі можуть краще відчути якість тої реформи децентралізації, на вашу думку. От ті зміни, які відбувалися у вас на очах, чи вони дійшли до звичайного простого селянина Хмельницької області, хмельничанина? Філософські питання. Розумію. Розумію, але все ж таки. Ми бачимо ці зміни. І бачимо, по-перше, зміни в збільшенні можливості. Можливості впливати, можливості вирішувати і можливості щось робити на тій території, на якій проживає кожен мешканець. Але все ж залежить від власного бажання. Тобто ті люди, які хочуть, активно включаються в процес формування політики, прийняття рішення, хорошим показником є так звані бюджети участі громад. І вони дійсно показують активність людей і там за невеличкий період показують ті зміни, які відбуваються. Бюджет участі – це такий інструмент, який дозволяє будь-якому мешканцю громади подати свій власний проєкт і отримати на це кошти з місцевого бюджету, зреалізувати цей проєкт. Причому цей проєкт може бути біля власного будинку, або якийсь це громадський простір, або це в школі. Коли ж це була якась суспільно важлива, так, галузь і якісь питання суспільно важливе, так, причому це питання важливе конкретно для тієї людини, яка, ну, подає так звані ці проекти. Найцікавіше з бюджету участі, пропозиції, які вам зустрічалися, що людям вдавалося зробити? Найцікавішими, ну, зараз у нас по області серед громад не так багато бюджетів участі. Це вільні гроші, які громада може собі дозволити, більше, якщо можна так сказати. Це навіть не так вільні кошти. Як правило, ці проекти, які висувають мешканці, це якісь проєкти по покращенню їхнього життя, благоустрою. Тому, в принципі, ці кошти громада все рівно закладе і витратить на ці самі цілі. Але зараз це відбувається з ініціативи мешканців. Як правило, це все-таки благоустрій, облаштування. Є в нас цікаві такі проекти, як, скажімо, літній кінотеатр, чи такі, які потрібні, цікаві, молодіжні, перспективні. Дитячі фотостудія, дитячі майданчики, тобто такі громадські простори, дуже важливі. І причому, саме цікаве, що такі громадські простори, місця, де люди можуть просто прийти з дітьми, погуляти з колясками. І зараз важливо просто в звичайному селі таке місце. І дуже багато проєктів подають саме от на таку тематику іменно сільські жителі. А скільки нам треба, на вашу думку, так само філософське питання, скільки нам треба років, можливо, грошей, аби все ж таки дотягнутися, хоча б, щоб наша децентралізація зрівнялася з польською децентралізацією, об'єднані громади за рівнем розвитку. Чого нам не вистачає? Ну, на ваше філософське питання, я, напевно, теж відповім по-філософськи. Я як радник з регіонального розвитку, коштів, повірте, дуже є багато. І можливості отримати різні кошти теж дуже багато. Але
Нам треба навчитися користатися цими можливостями і користатися розумно, з перспективою і розуміти, що все залежить від кожного з нас. Тобто я сьогодні можу зробити це і роблю це. Тому що якщо ми не готові робити, якщо ми не готові приймати ці ідеї, не готові впроваджувати проекти, то скільки би коштів не було, ми їх не зможемо використати. Як і зможе засвоїти. Так. Польща пройшла цей шлях до цього рівня відносно так недавно, якщо так говорити. Тобто час може бути досить невеликий для нас також. Просто зусилля, які ми прикладемо, і наше бажання, відповідно, не дадуть свій результат. Які джерела надходження до бюджету, так, надходження, ну, взагалі, коштів громади використовують не сповна, не до кінця розкриті? Що це ж точно є? Резервами власних надходжень, так, для громад є насамперед податкові їхні надходження, місцеві податки, збори і ПДФО. І в цьому необхідно дуже багато працювати, тому що зараз, коли громади переглядають, от саме зараз процес переглядання ставок, прийняття рішення про встановлення ставок на 2020 рік. І дуже багато мешканців обурюються з тим, що раніше, скажімо, ніколи не платили там за хату чи за земельну ділянку. І вони звикли, що не платили. Але податок, місцевий податок – це є джерело надходження до громади, за який вона потім робить той самий благоустрій. І не платити податки неможливо. Допоки ми не змінимо цю свідомість і не скажемо, що потрібно прозоро, чесно і повністю сплачувати оці податкові зобов'язання, до тих пір, наверно, громадам таки будуть складності в наповненні бюджетів. Я знаю, що там ще є вільні гроші, багато хто, скажімо так, перемірює свою землю, так, і знаходять дуже багато вільної землі, не те, що потрібно, так. В цьому плані, як ми розвиваємося, що можете розказати? Зараз громада зрозуміла, що земельний ресурс колосальний, інвентаризація землі надважлива, тому що дуже багато є так, що одна земля обробляється, а сплачується зовсім за меншу суму. Це надходження до громади. І громада насамперед, коли їй передаються зараз землі за межами населених пунктів, вона насамперед зацікавлена, щоб чітко визначити, які земельні ділянки передаються, яке їх призначення, яке використання, і тих, в кого вільних земельних ділянок, вирішувати їх долю цих земельних ділянок на своїх сесіях самостійно. Тому зараз за землю всі взялись активно за інвентаризацію землі. Це, власне, наше золото, якщо можна так сказати, так. Чорне наше золото, в інших нафта, в нас земля, наші чорноземи. Чи існують в громадах брак фахівців? Чи є там кадровий голод на висококласних фахівців, управлінців, менеджерів, ті, що розуміють, що потрібно робити? Так, на жаль, громади зараз, багато громад, особливо сільських, відчувають кадровий голод, особливо новітніх спеціалістів, проєктних менеджерів, тих, які будуть мислити по-новому, прогресивно. Але вони намагаються довчити, навчити, залучити, переманити. Тобто діють в цьому напрямку також. Мотивувати, отримати. Ну, зокрема, мабуть, найкраща мотивація – це все ж таки зарплата. Наразі так, але молоді спеціалісти, до речі, окрім заробітної плати матеріального, багато хто, і це показалось, коли лікарів так намагаються залучити, дуже досить часто молодий спеціаліст говорить, так, зарплата, так, умови праці, але де ввечері вийти погуляти? Навіть нема тої, скажімо, чи парку, чи місця для відпочинку якогось. Інфраструктури нема, так. Молодь хоче вже і цього. На вашу думку, зміна, ми зараз обрали нового президента, чи зміна політичної верхівки вплине на процес децентралізації? Хоча обіцяють, що ні, що він не відворотній, але все ж таки. Чи можна його звернути? Ні, його звернути не можна, тому що перейдена оця грань, за якою ще могла бути якась відворотність. Це раз. По-друге, всі міжнародні зобов'язання, які Україна взяла, вони також передбачають, що ми продовжуємо і завершуємо цю реформу децентралізації. Тому моє глибоке переконання, що зворотнього шляху не буде. І оскільки реформа децентралізації визнана світовою спільнотою найуспішнішою реформою в Україні, хотілося б вірити, що ми її геть прописали в Конституції вже тепер, здається, останні були поправки. Буде незмінно, так? Не скоротять нам вже повністю бюджети, інфраструктурні розвитку, хоча справа йде все ж таки до цього.
Сама ось ця інфраструктурна субвенція, вона задумалась, як правильно зауважила моя колега, як допомога на певних початках існування громади для того, щоб інфраструктуру підтягнути до належного, до вищого рівня і забезпечити якість життя. І вона не буде весь час тривала, скільки існує громада, скільки ця субвенція. В законопроектах на 5 років вона обмежена і щороку її сума буде зменшуватися. Тобто певні процеси не пов'язані з вибором нового президента, але вони є природні і логічні. Те саме, те, що говорила Наталія про інфраструктурну субвенцію. Тому що це стимул якраз на початкових стадіях зміцнити позиції об'єднаної територіальної громади і далі розвиватися. І все ж таки, з огляду на наших європейських колег, наша децентралізація, модель нашої децентралізації, вона подібна більш до кого, до якої країни, до чого, на кого орієнтуємося, які практики застосовують громади в своїх, чи взагалі, я знаю, що вони активно катаються Європою, дивляться, бачать, і що для себе застосовують, що їм найбільше, найближче. І знаю, що ви багато про що їм розповідаєте, власне. Ми розповідаємо багато про що, і багато говорять, що в нас є і польський досвід, і досвід скандинавських країн, але нам хочеться вірити, що ми напрацьовуємо наш власний український досвід, і він буде найкращий. І громади дійсно вивчають іноземний досвід, їздять по різних країнах європейських і намагаються оті кращі практики взяти і адаптувати до тих реалій, в яких працюємо ми. І то дійсно сподіваємося, що ми проходимо свій власний шлях і будуємо власну модель. Дякую, дівчата, що були, дякую, що розказали. Все ж таки, майбутнє в нас є, проте децентралізації невідворотні. Ми вже багато чого напрацювали, наробили, і є багато що ще робити. Розвиватися є куди. З нами на ефірі була Наталія Любченко, радник з місцевих фінансів Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування, Катерина Савчук, радник з регіонального розвитку Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування. Говорили про громади, про перспективи Хмельниччини. Трошечки ми з'їхали, але ще не вечір, якщо можна так сказати. До кінця року я впевнена, що доберемо усіх позицій, які трошечки віддали Житомиру, так? Здається, будемо об'єднуватися, будемо вчити господарювати і вийдемо на новий рівень. З вами була Юлія Астафурова, ВДЛС. Основний інформаційний вечір області. Бережіть себе і свої родини. Хай щастить!